Thank you.
Європейські колядки, ми щойно прозвучали одного разу у місті Царя Давида та «Ідімо до Ясо», продовжать різдвяну тематику, різдвяний настрій, який сьогодні панує у залі. Як відомо, різдвяних традицій існує у світі дуже багато. Скажімо, в Естонії, як і в Україні, люди залишають рештки різдвяної вечері на столі для душ померлих членів сім'ї та друзів, які за віруваннями обов'язково з'являються в цю ніч. Популярна різдвяна страва в Гренландії називається метта і складається зі шматочка шкіри кита з прикріпленої до неї смужечки жиру. Кажуть, що на смак це нагадує кокосовий горіх. У Данії впродовж століть різдвяний стіл прикрашає пудинг, який подається рівно опівночі. В ньому захований один мигдалевий горішок. Хто його знайде, отримає маленький подарунок і може розраховувати на удачу у новому році. Ми почали розповідати про різдвяні традиції різних країн через те, що наступні номери нашої програми теж присвячені різдвяним мелодіям, популярним у різних країнах. Отож, зараз прозвучать відомі різдвяні гімни, серед яких і добре відомий і у нас тепер «We wish you a Merry Christmas». Ми бажаємо вам веселого Різдва! Сінтеркласс розводить свої популярні
подарунки верхи на коні, і малюки для поцелюбного друга Санти залишають на дворі свої черевички, наповнені сіном та шматочками цукру. У Норвегії Санта-Клауса називають юленісом і годують вівсяною кашею, тарілку з якою теж ставлять на дворі. У Великобританії Санта-Клаус більше відомий як різдвяний дід Father Frost, і для того, щоб його пригостити, діти Англії та Ірландії залишають солодкі пиріжки та традиційний келих шері. А ще, звичайно, моркву для його оленя. Не забувають про деяких північних оленів Санта-Клауса і малюки США, теж готуючи для них морку, а для містера Санти у короткій червоній шубці з поясом спеціальне різдвяне печиво. А нашим подарунком для Санта-Клауса, Мікуша або Боба Натала, яких цієї ночі із захопленням чекали стільки дітлахів світу, зараз стане, звичайно, музика. П'єса «Сувенір», яку написав чудовий музикант оркестру «Віртуози Москви» Віктор Полторацький. Соло Олег Малиновський. Скрипка. У середньовічній, так і в сучасній Європі вважається чи не найвеселішим у році, адже саме тоді проводяться одні з найцікавіших піст, бали та карнавали. Так, віденський бальний сезон включає більше 300 різноманітних балів. Кожен житель Відня вважає своїм обов'язком відвідати хоча б один з них і усіх родин. Для цього випадку зберігаються довгі бальні сукні та фраки. А відкриває сезон балів знаменитий імператорський бал, або якщо його називають Гранд-бал, в надзвичайно красивому палаці Хофбург, куди приїжджають туристи з усього світу. Відбувається Гранд-бал за традицією новорічну ніч. Більше 6000 гостей вже на парадних сходах зустрічаються з головними персонажами цієї імпрези, одягненими у костюми імператора Франца Йосипа та його дружини імператриці Єлизавети. І всі відразу потрапляють в атмосферу епохи Габсбургів. Урочисту, величну, помпезну, тріумфальну,
вишукану, справді бальну, емоційну, загадкову, казкову, неповторну. Щороку організатори гранд-балу вносять певні нововведення, але одне залишається незмінним. Обов'язково звучать вальси Йоганна Штрауса, і серед них чудовий, романтичний, легкий вальс на прекрасному голубому Дунаї. Thank you.
зараз дівчата мають почути від своїх кавалерів. Дозвольте запросити вас на вальс, а відтак прожигати в красивих суднях, під божественну музику, а вали, де саме така музика і лунає, завжди вважалися чи не ідеальним місцем для втілення цих дівочих мрій. От погодьтеся, де, як не на балу, можна було юним красуням стріляти очками на симпатичних юнаків, а тим юнакам поспішати підібрати з підлоги, ніби навмисне, впущене з рук вілочку і рукавичку. Ну, а далі вже слідувало оте омріяне запрошення на танець, який переростав знайомство, симпатію, закоханість, а далі у романтичне зізнання у коханні. Романтичне зізнання в коханні. Люблю тебе. Музика Ростислава Бабича, вірші Анатолія Драгомирецького. Співає лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів вокалістів Катерина Чекановська. Щоб тим самим змінити хоч щось у власному житті.
мешканці німецького Кьольна, стверджуючи, що їхній карнавал п'ята пора року найбезтурботніша і найвеселіша, зовсім не перебільшує. Упродовж 2 тижнів владу в місті захоплюють ряжені. У карнавальних заходах участь беруть всі, окрім хіба що медиків та поліцейських. Країною карнавалу вважається також і Швейцарія. В Базелі організовує дійство спілка карнавальних оркестрів. І в традиційному параді містом беруть участь більше 10 тисяч людей у карнавальних масках із барабанами, духовими оркестрами, флейтами піколо. Причому кожен тут грає свою мелодію. Можна собі тільки уявити, що в результаті звучить. Зате головною принадою іспанського карнавалу є парад косо, де беруть участь професійні, музичні, танцювальні, театральні колективи і, звичайно, усі мешканці. На головній площі міста тут обов'язково відбуваються танці. Самба, румба, іспанська, зардієва. Причому ці латиноамериканські ритми чудово поєднуються з іншими народними мелодіями. Скажімо, з такими, як полька. Йоганн Штраус, полька піцинато. Всі неприємності, і попереду нас чекає тільки щастя, удача і любов. А от скептики стосовно Нового року кажуть приблизно таке. От чим ця ніч суттєво відрізняється від решти 300 з хвостиком ночей? Чому всі вирішили, що саме в Новий рік все неможливе стає можливим? Чудес же не буває? Оптимісти в цих питаннях категоричні. Як це чудес не буває? Варто тільки оглянутися довкола. Ось чудо першого знайомства. Першого кохання, чудо народження дитини і, звичайно, новорічна казка. Тільки подумайте, якою позитивною енергією цю ніч сповнений весь світ. Всі щасливі, налаштовані на краще і щиро бажають цього собі і своїм близьким, навіть незнайомим людям. Як тут не здійснитися найзаповіднішим мрієм? Наука, психологія, до речі, повністю на стороні оптимістів. Адже, якщо людина налаштована на краще, то це з нею однозначно відбудеться, оскільки вона наче притягає до себе
все, чого дуже хоче. Тому варто думати про хороше і сподіватись на це, причому не лише тільки в новорічну ніч. А робити це найдоречніше під хорошу музику від Гарвардського камерного Ларой Андерсон «Дрібничка». Антоніо Вівальді,
концерт для скрипки з оркестром «Зима», перша частина. Солістка Ярина Кісілюк, скрипка.